Ось таке серце. Я кохаю Україну. І люблю Україну. Ось тут так красиво зроблено. Червоне сердечко вишите. Воно дуже красиве. Таке жовто-блакитне таке серце, як прапор країни. Жовто-блакитне прапор. От. Ззаду воно виглядає ось так от. Блакитно. У нього є мотузка. Вона, щоб вішати його було. І воно красиво так буде висіти. На жаль, я не можу чітко промовити всі слова, але кажу, як можу, тому що важко мені вимовити слова. Але серце дуже красиве, воно мені сподобалось. Тому я дуже зрадів, коли отримав його. Тому я дуже радий, що маю таке от серце. Ну, таке ось красиве, м'якеньке. Просто таке, що дуже радієш, коли його бачиш. Хоч з блакитної сторони, хоч з жовтої сторони. Тому я гадаю, що якщо вам сподобалося це відео, тисніть на лайк та підписуйтесь на мій канал.